Експозицію новорічних іграшок 20-го століття створили в Смілянському краєзнавчому музеї. Традиційно напередодні новорічних свят її розгортають в музеї, починаючи з 2005 року. Нас завітала Арчівасова Тетяна, і вона принесла просто напередодні Нового року, подарила іграшку. І з того все й почалося. Ми почали збирати ці іграшки. Ще була колишній директор Галина Максимівна Береза, і вирішили кожного року. У нас вже така традиція, ми робимо ялинкову таку новорічну виставку. Виставка ялинкових прикрас минулого століття. Дуже багато різних іграшок приносять нам сміляни. Нині на новорічній виставці в Смілянському музеї своє місце зайняли 500 іграшок минулого століття. Це, як правило, подарунки жителів міста. Дуже багато нам подарувала і Остапова Світлана, і Кожушко Людмила, і дуже багато смілян, відвідувачів, які приходять і дивлячись на нашу виставку, вони хочуть ще долучитися і приносять нам ще по одній іграшки, по дві. І так ми зібрали таку колекцію. У нас ще не тільки іграшки, у нас є ще й альбоми новорічних листівок. Ми теж їх демонструємо нашим смілянам. Серед експонатів виставки можна побачити новорічні іграшки 60-х і навіть 40-х років. Останні виготовлені в техніці пап'є-маше. Від них в захваті не лише діти, а й дорослі. Це наша пам'ять, наше дитинство. Ми приходимо сюди до музею, наче як до себе додому. Зараз я подарувала в музей теж гірлянду. І ялинкові прикраси принесла, які у нас були старовинні. Так що дуже, і вона повинна бути, тому що це наша історія, це наше дитинство. Дякуємо музею за те, що роблять таку виставку. Поряд з виставкою новорічних прикрас минулого століття розташували і сучасні іграшки. Їх смілянським малюкам передали землячки, що свого часу емігрували в Канаду. Це не перша наша робота з нашими дівчатами з канадської діаспори. В минулий раз літом вони вислали ігрушки, які ми подарили нашим дітям з особливими потребами, а також в школу-інтернат номер 8. Це второй, так сказати, второй подарок нашим дітям. Часть ігрушек буде подарена на 19 число. Це буде як сімашка, тим дітям, які лежать в дитячих відділеннях. І ще одна буде акція 19 числа. Також будуть подарені ігрушки дітям, які знаходяться в інтернаті по Будьонова, бувшій вулиці Будьонова. Ну, є маленькі ігрушки, які ми не можемо передати дітям, тому що це маленькі, щоб не вийшло там якісь більші неприємності. І було рішено, що ми передаємо ці все в музей і зробили акцію «День Святого Ніколая». Кожен дитина, який посетить наш музей, отримає свою ігрушку, яку вибере лично сам. Планується, що виставка працюватиме в міському краєзнавчому музеї до 20 січня наступного року, тож відвідати її зможе кожен бажаючий.